Насправді, те, що я хотів розказати, відповідно, записати і додати в офіційний плейліст, це більш зручна таблична форма представлення розширеного алгоритму Евкліда. От, не те, щоб вона чимось радикально відрізнялась від того, що я розповідав на лекції, але ну, вона займає менше місця. Тому давайте я вам розкажу, як воно будується. Так, але значить, трохи нагадаю спочатку все, що нам необхідно пам'ятати. Значить, ми обчислюємо найбільший спільний дільник двох чисел А та Б. От, робимо ми це за допомогою алгоритму Евкліда. Алгоритм Евкліда будує нам послідовність, якою позначав як R, I, T. Там ми покладали R0 – це у нас число А, R1 – це у нас число Б. І далі послідовність будувалася за правилом, коли берете число R і ділите з остачею на наступне число R. І в якості остачі одержуєте число R з номером і плюс 1. От. Для і, яке відповідно від 1, 2, 3 і так далі, до ну, там не до нескінченності, до якогось моменту. От, коли в нас наступає момент, коли n плюс 1 дорівнює 0, а він наступає рано чи пізно, так, звідси випливає, що число rn, власне, буде співпадати з нашим d, найбільшим спільним дільником. Значить, це був основний алгоритм Евкліда, і тут я просто ось це акцентую увагу на цю формулі, на цьому співвідношенні, бо ми будемо ним користуватися. Лема Безу стверджує нам, що цей наш найбільший спільний дільник буде розкладатись у лінійну комбінацію А та Б. Так, тобто у нас Лема Безу каже, що існують такі цілі числа У та В, що число D, найбільший спільний дільник, розкладається в суму АУ плюс Б на В, от, ну, з певними нюансами. Да? Тобто через число У та В одне буде додатним, одне від'ємним, от, або, точніше так, одне не додатним, а одне невід'ємним, тому що там нулі можуть бути. Ось. І насправді має місце більш сильне твердження, яке каже, що в нас існує дві послідовності у І та В І, що у вас кожен елемент РІ, який виникає під час роботи алгоритму Евкліду, розкладається в лінійну комбінацію, ну, з відповідними коефіцієнтами з цих послідовностей. Ну і відповідно, коли ви доходите до РН, то це будуть саме ті У та В, які розкладають найбільше спільний дільник. І ці послідовності У та В задаються рекурентно, так само, як рекурентно задається послідовність R. І вони також використовують ось ці числа Q, частки, які виникають під час роботи алгоритму Евкліда. Значить, ну, я просто нагадаю, рекуренти там виглядають однаково і відрізняються послідовності лише стартовими значеннями. Для U це будуть значення 1 та 0. Так. А для V відповідно 0 і 1. От. Ну, для порівняння, власне, якщо виписати послідовність R так само рекурентно, да, то у вас R0 дорівнює А, R1 дорівнює Б, а R і плюс перше буде дорівнювати R і мінус перше, мінус QE на RI. От. Тільки так писати не дуже коректно, тому що ми QE не знаємо. Так, коли обчислюємо R-ки. От. А для U і V ми їх знаємо, бо ми щойно це в алгоритмі Евкліда проробили. От. І я на лекції там розповідав, як можна таблично представити процедуру обчислення У та В. От. Але виходило що? Що ви повинні спочатку окремо розписати алгоритм Евкліда, виписати з нього послідовність Q-шок, а потім окремо рахувати У та В. Так от можна насправді це все
об'єднати і подавати вигляд єдиної таблиці, яка відповідно буде, ну, ще раз акцентую, єдина її фактично перевага – це менше місця. От, і трохи простіше відповідно обчислення передачів. Значить, дивіться, як буде виглядати ця таблиця. Значить, там буде багато рядочків. В рядочку номер i. Спочатку ви виписуєте числа r i мінус 1, r i, а потім результат їх ділення одне на одне. Відповідно, остача r i плюс 1 і q i. От. Потім нам необхідно виписати числа u і мінус перша, у i t, у i плюс перша, і йти на число v. V і мінус перша, V і Т, V і плюс перша таблет. Ось. Значить, чому саме такий порядок? Нас цікавить стовпчик U, тому що він використовується в усіх рекурентах, які тут є. От. Кожна наступна, наступний елемент послідовності обчислюється через два попередніх. От. І коли ви перейдете до рядочку з номером I плюс 1, то що тут буде стояти? Тут буде стояти RI, RI плюс 1, тут RI плюс 2, QI плюс 1, тут відповідно UI, UI плюс 1, UI плюс 2, VI, VI плюс 1, VI плюс 2. От, ну, як легко побачити, що насправді вам просто треба переписати більшу частину значень з попереднього рядочку. От. І вони будуть просто у вас перед очима. От. Ну, от давайте візьмемо лекційний приклад і розберемо, як він буде виглядати в цьому табличному методі. Ну, мабуть, треба заново мені переписати. Так, як це краще зробити? Давайте тут, мабуть, і перепишемо. Я, звісно, можу використати лінійку, але це буде не тепло і не лампово. Але трошки кривувато, звісно. Так, значить, і r i мінус 1, r i, r i плюс 1, q i, u i мінус 1, u i плюс 1, v i мінус 1, VI, VI плюс 1. От, значить, на початку, да, у вас і дорівнює одиниці, стартує перший крок алгоритмом, заповнюєте стартовими значеннями. Значить, для R0, R1, це у нас там було число 456 та 123. У нульове, у перше, це 1 і 0. В нульове, в перше, це відповідно 0 та 1. Ну, оскільки я всі ці обчислення робив і пам'ятаю, що там 6 кроків буде, так, то я собі одразу зроблю табличку. Так, ну тепер дивіться. Да, ділимо 456 на 123 з остачі. Так, у нас частка дорівнює 3 і остача 87. От. Ну, давайте просто зараз продовжимо, випишемо ці Q, але ви розумієте, що я можу кожну послідовність окремо обчислювати, можу їх одночасно обчислювати всі, якщо мені це знадобиться. Значить, далі просто переписуємо. Да? Тут буде 123, тут 87. Значить, ще раз наголошую, це ми просто взяли, ось так переписали. Так? Знову ділимо з остачею.
Так, у нас що виходить? Частка 1 і остача 36. Знову переписуємо 87-36. Знову ділимо. Значить, там 2 частка і 15 остача. От. Знову переписуємо. Знову частка 2, остача буде вже 6. Так. Знову переписуємо. І знову частка 2, остача 3. Знову переписуємо. Частка 2 і остача 0. І ось туль, який з'являється в цьому стовпчику, каже нам, що алгоритм завершує свою роботу. От. І відповідно ось це число 3. Це і є наше число D, яке найбільше спільний дільник чисел 400. Та що ж ти будеш робити? 56 та 123. От. Значить, це ми пройшли фактично алгоритм Евкліда повністю. Тепер запускаємо розширений алгоритм Евкліда. Значить, кожна клітиночка, яка тут є, так, у мене здається, десь був маркер. Не бачу. А ні, бачу. Да, значить, нам знадобиться ось цей стовпчик. Ми ним будемо користуватися. Так? Як ми ним будемо користуватися? Кожне число ось тут. Значить, берете перше число і віднімаєте від нього друге, яке помножили на q у відповідному стовпчику. Так? Відповідно, тут буде що? 1 мінус 0 помножити на 3. Це буде одиниця. Так, потім знову переписуємо все. Це от. Одержимо тут 0, 1. Далі що в нас? 0 мінус 1 помножити на 1. Буде відповідно мінус 1. Знову переписуємо. Тут буде 1 мінус мінус 1 помножити на 2. Тобто 1 плюс 2 буде відповідно 3. А ви перевіряйте, до речі, у мене з арифметикою не все добре. Так, тут буде мінус 1 мінус 2 помножити на 3. Мінус 6, мінус 1, мінус 7 відповідно. А далі 3 мінус 7 переписуємо. Тепер тут буде 3 мінус 7 помножено на 2. Мінус мінус 7 помножено на 2. Тобто 3 плюс 14 – це буде 17. Переписуємо для форми, але тут зупиняємось. Далі вже обчислювати немає сенсу, тому що тут 0. Так. От. І ось це буде, власне, число U, яке входить в леммі Безу. Да? Тобто це коефіцієнт U розкладу D на суму A плюс B. Послідовністю В. Точнісінько те саме робимо. От. Значить, знову таки, від цього числа треба відняти ось це помножене на відповідно Q. Тобто буде 0 мінус 1 помножене на 3, це мінус 3. Переписуємо. Так. Тепер 1 мінус мінус 3 помножене на одиницю. Це 4. Знову переписуємо. А мінус 3, мінус 4 помножити на 2, мінус 3, мінус 8, мінус 11. Так, переписуємо. 4 мінус мінус 11 помножено на 2, тобто плюс 22, 26, якщо я не помиляюсь. Так, я не помиляюсь. Тут мінус 11, 26. Тепер мінус 11, мінус 26 помножено на 2. 26 помножено на 2 – це 52. З мінусом ще мінус 11, мінус 63. От, знову переписуємо і зупиняємось, тому що це і буде наше число V, яке тут є. От, ну, власне, все, розширений алгоритм Евкліда завершився. Тепер ви можете сміливо стверджувати, що 3 дорівнює 17 помножити на A, тобто на 456. Мінус 63 помножити на b, тобто на 123. От. Але знов-таки в цій табличці виписано усі розклади
ось такого виду. Так, тобто, якщо я хочу розкласти, наприклад, 36, так, то я відповідно беру коефіцієнти з відповідної таблички. І скажу, що 36 буде дорівнювати мінус 1 помножити на 456 плюс 4 помножити на 123. Контролювати себе тут достатньо легко. Бачите, послідовність знакозмінна. Тобто у вас плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Послідовність В навпаки мінус-плюс, мінус-плюс, мінус-плюс. Тобто вони знакозмінні і знаки в них різні в кожному рядочку. От. Якщо до вас десь знаки почали вести себе не так, є помилка, шукайте, виправляйте. От. Ну і бачите, при цьому всьому воно займає місце приблизно на чверть сторінки зошита. Так? От. Інші способи розписування вони вимагають більше місця, так скажімо. От. Ну, власне, те, що я вам хотів розповісти, я розповів. Чи є у вас якісь питання до того, як це все робити? Мовчать. Ну, якщо у вас нема питань, то поставте мені зелену галку, і я буду заспокоєний. Так. Далі, власне, будете цей метод використовувати, щоб шукати обернення за модулем. Здається, що по лекціях до цього не дійшли, але скоро дійдете. От. Вам тоді знадобиться тільки ось ця частина таблички. От. Тому що ось тут і буде той самий обернений за модулем, який ви будете шукати. Ось. Якось так. Так, ну добре. Якщо у вас нема питань, то я сподіваюся, що будете успішно це застосовувати на практиці. Так, ну а тоді так, запис вимикаю і повертаємось до звичайної консультації.